Періодично я отримую такі коментарі або повідомлення, типу, що а як твоє оце малювання? Ну, рубрика «Мазня» наша улюблена, так? Як твоя мазня допомагає наближати перемогу? Трошки соромлюсь про це розповідати, але знаєте що? Раз ми вже тут сидимо за одним столом, сьогодні розповім. Намагалась порахувати, скільки картин я подарувала для благодійних заходів або для якоїсь благодійної мети. Ну, це більше 100 картин. Мені здається, що картин 120 чи 130.